У середу цього тижня у Палаці дітей та молоді адміністрація міста зустрічалась з переселенцями з інших міст. Здебільшого це були енергодарці, але були і мешканці Харкова та Чернігова. На зустріч прийшло так багато міських керівників, що цілком можна було провести загальну нараду. Ми дякуємо, що ви прийшли. Значить, вам щось ще цікаво в Славутичі, і ви хочете ще щось від нас почути. Тут зібралася вся команда розказати, чим живе Славутич, як ми тут працюємо, існуємо, співпрацюємо, співіснуємо, і що можна використовувати. Що є в Славутичі для того, щоб тут було комфортніше. Юрій Кирилович розповів про історію нашого міста, про досягнення та проблеми, з якими ми зіткнулись під час війни. Крім того, що ми маємо електроенергію, ми ще маємо таку невеличку електростанцію, яка працює на газу. І коли є газ, може працювати котельня і може генеруватися електроенергія. От вчора було саме так. Ми переключились на газову електростанцію місцеву. Її вистачає, щоб працювали насоси опалення по місту. І вистачає, щоб працювали насоси води по місту. Тому опалення і вода у нас відновилось, хоча електроенергія ще певний період відсутня була. Рідко в якому місті це можна зробити, в малих містах це зробити простіше. Так, ми ввечері не включаємо освітлення з метою економії електроенергії, це розумно. Але в день, зранку, будь ласка, приходьте. Так само секції, так само всі гуртки про все сьогодні розкажуть, все покажуть. Ми б хотіли, щоб сьогодні тут ми не в цій залі були, або хоча б там в паркетному, або в великій залі, і вас було 200-300 тих, хто є в Славутичі. Але прийшли ті, кому найцікавіше, і я вам за це дякую, що ви сьогодні тут є. Модератором на зустрічі була Валентина Дудинська. Всього із 5 березня по сьогоднішній день було зареєстровано 1329 осіб. Станом на сьогоднішній день, коли ми робимо аналіз, в Славутичі зареєстровано, залишилося десь 450 осіб. І я не люблю терміну вимушені переселенці. Я говорю, ви частина Славутицької територіальної громади. Ви наші славутчани, ви наші гості. Ви хочете їхати додому? Ми зичимо цього, щоб якнайшвидше була перемога і ви змогли поїхати в свої домівки. Але сьогодні ви наші гості. Трохи змінити формат проведення зустрічі запропонувала Ніна Єрьоміна. Метою цього нашого зібрання є не стільки інформація, та скільки ота душевний зв'язок з вами, правда. Ми насправді хочемо це відчути. Ми насправді хочемо задружити з вами так, щоб ви не поїхали додому, щоб ви залишилися тут. І це так, і це чесно. І тут ми почули багато приємних слів про Славутич і славутчан від тих, хто приїхав з різних міст України. І ми сім'єю сюди переїхали. Так, дітки, синок 10 років, він займався футболом. Угу. Ви ходите в спорт? Ні, от ми прийшли по цьому питанню, щоб було знати, куди можна ходити далі і далі займатися. Так, це хлопчик 10 так, років. Дівчинки 5 років, вона дуже хоче займатися танцями. Ми вже обмінялися контактами, нам пообіцяли щось підшукати. Так, а в садочок ви ходите? Так, пішли в садочок, шостий, дуже задоволені, в першу школу теж дуже задоволені. Дуже дякуємо, все швидко організували та прийняли нас. За все вам дякуємо. Олена з Харкова до 2005 року навчалась у Славутичі. Так що можна казати, що вона повернулася додому. Діти ходять на гуртки. Ну, дуже дякую за це. І школа дуже гарно нас прийняла. І гуртки нам всі відкрили, якби допомогли. Які ми хотіли. Ми ходимо в прыжки на батуті, ми ходимо на пілон, ми ходимо на малювання до школу мистецтв, так, там і бісер, і лєпка. Син ходить на вокал, на барабани, тому якби за це, да, дуже дякую. Супер. Вітання ніяких, живу я у батьків, тому в принципі так. Додому хочеться, але ми і тут якби якось як вдома. Ми приїхали сюди, ще приїхали, прийшли. Нас 24-го застали якби в Чернігові. Ми прийшли сюди пішки. Нас практично під факулем просто таксист їхав. Дочці 6 років,
Ми ходимо в садочок. Який? Восьмий. Восьмий теремок. Так. Вона дуже щаслива, що її пустили до дітей. Ми поки що знайшли роботу по знайомству. Ми не маємо житло. Да. Якби, в принципі, якби все є поки що. Але я тут народжувала, мені дуже подобається все. Я свого чоловіка сюди тягнула 6 років. Я його сюди тягнула, я казала, ні, я не поїду, я там всіх знаю. Ні, поїхали, там клас. Кажу, нам буде погано. Кажу, а дитині буде чудово. І от мені подобається цей город тим, що він тихий, спокійний, а обалденна просто природа вокруг. Настільки как-то вот чувствуешь себя защищенно. Санаторий. Да, вот как-то так. И люди просто... Спасибо людям, менталитет людей практически у всех. Никто ничем не отказывает. У кого бы что ни спросил, все и помогут, и подскажут. Пока я не наталкивалась на кого-то из агрессивных людей или там равнодушных абсолютно. Все абсолютно такие добрые, хотят помочь. Вот мне Славутич этим нравится. Он один добрый дом. Вот как-то так. Меня что поразило, что даже, можно сказать, с первых дней люди подъезда, которые совсем не знают нас, они так отнеслись к нам. Ну, не знаю, какая-то доброта у людей, такая душевность какая-то. Вот они пришли и сразу помогли нам, там вот принесли прям, не то, что там спрашивали, надо, не надо, вот принесли просто пакет с продуктами, вот, со своей там дачи. А когда я узнала, что у нас там на 5-м этаже Анжела девочка, ну, девушка, молодая женщина, у нее ребенок, муж, и я думала, она принесла такой огромный пакет, и картошка там, и все-все-все такое, даже орехи там всякие. Я у нее потом, когда спрашиваю, вы, у вас есть дача, может быть, что-то это с дачи? Она говорит, нет. Говорит, так зачем же тогда вы покупаете за свои деньги? Мы же тоже можем пойти купить. Нет, вот я, мы вот это самое хочем, мама так вот и все. Вот это мне это очень даже поразило. И все здороваются, не зная, знаете, как чужой печенье, человек. Ніна Рьоміна розповіла про Славутичські дитячі садки та школи і додала. І якщо чесно, то в нас маловато дітей. Тому, будь ласка, народжуйте. Народжуйте, привозьте внуків до нас, тому що в нас є все для того, щоб, от пані Марина сказала, щоб наші діти займалися і зростали свідомими українцями, українками, високорозвиненими і ось такими гарними особистостями. Всі і разом зі мною працює дуже величезна, потужна педагогічна спільнота величезних професіоналів. Ніна Борошевська розповіла про Славутич як про малу культуру столицю та дружні зв'язки, які минулого року склались з Маріуполем. Після нашої перемоги, щоб обов'язково повернулися, щоб жили добре, довго і щасливо. Але ми зробимо все для того, щоб ви, коли прийдете до себе, ніколи не забули наше місто. Ми будемо так прагнути робити і розказувати, і показувати, і залучати вас до себе. Ну, перш ніж я перейду до закладів культури, давайте ми розкажемо декілька слів про наше місто вам. Я хочу сказати, що місто Славутич, він особливий в сфері культури. Дійсно, палац радісно, це насправді так, а культура просто має значення. Культура має значення в житті кожного з нас, тому що ми народжуємося в сфері культури, зразу окунаємося в неї. І останні наші дні теж ми в цій же сфері, звідси ми її виходимо, згадуючи найкращі, найпозитивніші, найемоційніші моменти, а вони безумовно пов'язані з якимись подіями, а події – це завжди свята, це події – це якісь особливі моменти, які створюються людьми, створюємо ми самі, але допомагають створювати люди, професіонали, які цим займаються. Про спортивну секцію розповіла Ульяна Ерастова. Нам здалося, що переселенці отримали від решти учасників зустрічі із Славутича масу корисної інформації і про наші бібліотеки, і палац дітей та молоді, і про інші структури.
Підбиваючи підсумки зустрічі, скажемо, що 23 дитини, які переїхали з інших міст, відвідують наші дитячі садки. 63 учні вже навчаються в наших школах. І, можливо, їм так сподобається наше місто, що вони залишаться новими мешканцями Славутича. Але про це ми поговоримо після перемоги.